Щедра осінь, хай усім нові знання вона приносить. Вчителька у перший клас зайде, до країни знання споведе. України, дочки і сини. Перший дзвоник, в літніх травах відсуття веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь, хай усім нові знання вона приносить. Перший дзвоник, в літніх травах відсуття веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь. Осіння із дерев, з кущів сповна. Сипле осінь жовте листя, тому що навчанню вже час, пора. Тому що у новій українській школі відбувається чудо й дива. Слава Ісусу Христу! Шановні вчителі, батьки, дорогі мої учні, а дорогі мої, тому що вони мої теж перші учні, гості цього першого осіннього свята, свята першого дзвоника, свято знань. Ну, звичайно, ми не можемо розпочати свято без наших винуватців, це наших першокласників. Так, зустрічайте. Бекчонова Чаруся. Прозвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є Удовицька Катя. Тарас Євгенія.
вітаю вас ще раз з початком навчального року, а мою малечу першокласників зі вступом в нову українську школу. Я дуже хочу і прикладу всі зусилля, знання, вміння, щоб моїм першокласникам в нашій школі було цікаво вчитися і творити, спілкуватися. Тож, вперед, мої дорогі, до нових знань, до відкриття скарбничок нових наук, до висот, до перемог. Чому я кажу до висот перемог? Тому що я впевнена, що в нас все вийде, все получиться, і ми гарними успіхами закінчимо школу. Ну і, звичайно, говорю, щасливо вам усім, з Богом, в здоров'ї, в злагоді, в мирі, з молитвою у новий навчальний рік. Хрестимося і промовляємо молитву. У ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. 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 Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Я всіх щиро вітаю з початком навчального року, святом знань, особливо першокласників, які прийшли в нову українську школу. Адже світ безперервно змінюється. Дитина має навчитися в цьому світі жити, думати, розвивати критичне мислення. А в цьому допоможе перша вчителька і школа. Звертаюся до вас, дев'ятикласники, це останній рік вас в нашій школі. А тому цінуйте кожен день, кожен урок. Вчіть багато, будьте допитливими, бо знання мають бути у вас абсолютними. Тому що ви знаєте, що знання і освіта завжди у моді, щоб ви могли розібратися в цьому шаленому світі. Будьте здорові всі і Богом щасливі. З Богом в добру путь. Священник сьогодні правив службу за здоров'я нас всіх і за щасливий навчальний рік. Дякую. Доброго дня. Вас вітає школярочка мала. Ну, однокласниці, ранкове коло кроком руш. Вступаємо в країну нуж. А я з братом... А тепер Женя хоче сказати слова. А нуж – це українська школа нова. Для школярів не відбувається дива. Тобто все по-новому. І протір, і урок. А покличе Мануш святковий дзвінок. Катя Вдовицька, прошу. Сьогодні кожен з нас має право дзвінком подзвонити жваво. Школа відкрила двері нам. Кожному подзвонить дзвінок сам. Ну, Катя, бери дзвінок. Катя. Дзвінок святковий. Дзвони, Чаруся. Передай дзвіночок Каті. Ми будемо ще знайомі. Так, бачиш, як їх багато, більше як нас. Дзвонить мені. Добре? А ну давай, Яночка, не будь моя сила. Давай, дзвони. Кличі. Тепер віддай Віталінці, передай Віталінці. Ні, Віталінці, так. Дякую, так, гарно. Вони тепер, кому Жені передаєш? Женя дзвони, голосом Жені. Давай, так. А тепер Олеся. От, всі подзвонили, дзвінок. Так, дякую.
звичайно, зараз Чаруся нам скаже, що ж ми повинні робити в школі. Що ж би ми робили в школі? Діяти, творити, навчатися хочу всім однокласницям цей день я кричу. Так, ми так і будемо робити. Так, а що ж нам скаже Яночка? Дійсько, в моїй кузі посміхається усі. Бо маленька рана пані йде до школи на світанні. Дуже гарно. Ось яка маленька пані йде до школи на світанні. Вставай. Так, і Несочка, що нам розкаже? А ну, Несочка. І я той. Я йду до школи. До школи. Іду до школи. До школи. Сьогодні перший раз. Сьогодні перший раз. Йду з Піліпі Піліпі. Перший клас. Петя клас. Молодець. Вона йде у перший клас. Гарна дівчинка. Давай. Клас. Молодець. Так. А що ж нам скаже Олеся? Олеся? А ну, Олеся. Друзів нових я зустріну і найду нові знання. Буду вчитись на відміну, бо тепер школярка я. Ну, і що ж, Катя? Я сьогодні встала зранку, одягнула вишиванку. Коти кашу звуть метелик, запихаю у портфелик. Мама вийшла сміхота, ну ж бо доню, кінь кота, не підеш, бо він до школи, бо не вчився він ніколи. А тепер, дорогенькі мої першокласники, ми хочемо, щоб 9 клас вас теж привітав. Вітаємо наших молодих друзів на святі першого дзвоника нашої рідної школи. Ми раді бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе світ школи. Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим місцем, яке кожному розкривається по-своєму. Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво та весело. Ми також щасливі у свій випускний рік передати естафету навчання саме вам, наші дорогі першокласники. Будьте відповідальними та наполегливими, адже тоді на уроках у вас буде хороша можливість отримати гарну оцінку. Будьте щирими та допитливими, і тоді завжди поруч з вами буде багато вірних друзів. Навчатись на відміну бажаємо вам нині, батькам своїм на радість, на щастя Україні. Вітаю вас першим дзвоником. Успіхів в навчанні. Ну і тепер нарешті вже вручите їм подарунки. Привітайте подарунками. Першокласники, як ви думаєте, ми подякуємо 9 класу за їхні подарунки, добре? Ви розкажете їм віршики? Ще так? Так. Тому до мене Катя Довицька. Я весела чи пурна, у мене форма і шкільна. Першокласниця Гарненька показала тихонинка.
Згідно з сім'я, що ти тепер дорослий, як ви і я. Бачите, вона теж так видає клас. Чаруся. Сьогодні в житті моєму світло веселкове. Добрий день, мій учитель. Добрий день, рідна школа. Женя, скривай, що ти таке маєш? Скриньку, так? У школі ми скрабничку відкриємо. Ми вже і так багато чого вміємо. Давайте розкажемо, що вміємо і знаємо. Олеся, що ж ти вмієш? Ану, розкажи нам, будь ласка. Розкажи 9 класі, що ти вмієш? Вмію їздити на велосипеді, а хочу ще на мопеді. На мопеді навчиться Олеся. Так, а що Яночка вміє? Що знає, що вміє? Ану, Яночко, що ти знаєш? Я знаю, коли хмарка наступає, тоді скоро дощик накопає. Так. А що знає Інесочка? Ану, Інесочка, що вона знає, що вона вже вміла? Ану, скажи. Я просити наша. Мила. Мед. Мама мене? Мама похилила. Мама її похвалила, бо вона посуд мила, так? Посуд мед. Молодець. Так. А що ж Віталінка? А я з братом ігри граю. Іноді я програваю. Так. А ким хоче стати Женя? Лікарем хочу бути я. Ех, хоч би здійснилася мрія моя. Бачите, мама в слухавку взяла. Так, добре. А Віталінка? Я хочу 4 мови знати, але не вмію ще читати. Але я навчусь. Катя? Чудово! Давайте всі будемо більше вчитися та творити. У кожній хвилині у житті будемо радіти. Як радіти? Бачите, які наші першокласники вже активні стали. Вони зовсім дорослі стали. Тому в сьогоднішній день я хочу їм теж привітати і на пам'ять про перший дзвоник подарувати такі маленькі подаруночки з цієї скарбнички знань. І так, Женя, підійди до мене, будь ласка. Так, Женечко, це тобі такий невеличкий подарунок. Так, Інесочка, ходи сюди, будь ласка. Так. І несеш ці подаруночок. І ставайте, будь ласка, на свої місця. Віталінка, будь ласка. Так. Олеся, будь ласка, піди до мене. Ось така. Так. Яночка, будь ласка, підійди до мене. Скільки у вас сьогодні подарунків буде, скільки емоцій буде. Катя підійде до мене. Дорощук. Дорощук Катя. Отримай подаруночок. Так. Угу. Так. Катруся, але інша Катруся. У нас є 2 Катрусі, дуже гарних Катрусь. Так, ось такі. Поверни. Так, і Чаруся. Так, дорогі мої першокласники, шановні батьки, гості, дев'ятикласники, що місія якась є? І ми завершуємо наше святкове це свято. І хочу, якщо в нас є ще один місіонер, то ми надамо йому слово. Це теж мій учень Толік. Толік. Стравняк, так, стравняк. Так, і він з такою місією прийшов до вас на перший дзвоник. Прошу, Толік. Доброго дня. Петро Іванович Гац, товариство «Бучиш Агрохліпром», керівництво, працівники вітають першокласників з днем початку навчального року, з днем знань.
Побажаємо вам міцного здоров'я, впевненості в своїх силах та прагнення до нових знань. Бо знання – це сила. Свято! Дякую. Ми дуже дякуємо, але я хотіла би, щоб всі дружно, чи вмієте ви дружно говорити «дякую»? Дітки мої, першокласники і Несочка, ви бачите, скільки подарунків отримали? Давайте всім скажемо «дякую». Всі разом. Дякуємо! Букварі і читав, де парти зарядив. Наша перша вчителька, серці назавжди. Коришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас. Що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики, сипле у шипки, кришуть кейду пальчики, пишуть палички.